Є одна пастка, в яку регулярно потрапляють коучі, особливо ті, хто щойно зайшов у професію. Вони бачать, наскільки коучинг є корисним і їм кортить одразу покоучити своїх партнерів. Чому б не застосувати це вдома? І тут починається зона ризику, тому що коучинг у стосунках – це звучить красиво, але мало хто усвідомлює, що це може і зруйнувати близькість. Недарма етичний кодекс забороняє мати романтичні стосунки з клієнтом. В цьому відео розберемо, чому так стається і як цього уникнути. Одразу важливе уточнення. Йдеться не про підтримку партнера як таку, бо підтримувати, слухати, ставити питання – це нормально. Це базові навички дорослої людини. Мова про інше, про той момент, коли ти починаєш привносити свою професійну коучингову роль у власні стосунки, коли замість партнера вмикаєш коуча. І тоді контекст стосунків починає змішуватися, а згодом навіть конкурувати з контекстом коучингу. Звідси випливає ризик номер 1 – змішування ролей. Кожна роль передбачає свою структуру, свою мету, правила, стратегії. У вас в парі можуть бути прийняті одні правила взаємодії, між ролями коуча і клієнта – інші. Наприклад, у стосунках партнер може очікувати співчуття, коли ділиться своїми думками щодо роботи. Наприклад, він говорить «мені дуже важко на роботі». І уявіть, що замість підтримки він отримує коучингову реакцію. А що саме в цій ситуації ти можеш змінити? Або які варіанти ти бачиш? Для клієнта це може бути нормальний формат роботи, а для партнера це може виглядати як холодність або відсутність емпатії. І це, в свою чергу, може спричинити порушення очікувань один від одного і може загрожувати парі конфліктами. Стосунки в парі будуються на емоційній близькості. Коучинг на рамці домовленостей. Коуч не залучений емоційно до життя клієнта. Він лише допомагає висвітлити виключно той контекст, про який домовлено. В парі зазвичай намішано багато різних контекстів. Це стосунки, діти, батьки, спільне проживання. В коучингу ж є дистанція, правила, контракт, чітке розуміння ролей. У стосунках навпаки – гнучкість, емоції, спонтанність. Коли коуч і партнер – це одна людина, рамка розмивається і з'являється плутанина. Ти зараз мене слухаєш як коханий чи як партнер? Це зараз підтримка чи це зараз інтервенція? Для психіки така подвійність може викликати напругу, і ця напруга поступово з'їдає відчуття безпеки. Ризик номер 2 – втрата рівності. Навіть якщо ти максимально етичний, роль коуча все ж таки передбачає приховану ієрархію. Тому що коуч відповідальний за процес. Він контролює його, спрямовує, хоча й залишається неупередженим і недирективним. Коуч – це той, хто бачить ситуацію ширше, системніше. Коуч тримає процес. У професійному контексті це правильно, в стосунках це може викликати питання. Наприклад, партнер ділиться своєю складною ситуацією щодо бізнесу, а у відповідь отримує серію коучингових питань, аналіз паттернів, припущення щодо страхів. З часом у партнера-клієнта може виникнути відчуття, що його переживання – це робочий кейс для партнера. Це матеріал для роботи, а не просто частина живих стосунків. Коли один партнер постійно працює з інструментами мислення, а інший ні, виникає різниця у позиції, у сприйнятті. Партнер-клієнт може почати питати, а як ти як коуч на цю ситуацію дивишся? Або я правильно думаю з коучингової точки зору? Це поступово переводить одного в позицію експерта, а іншого в позицію того, хто шукає підтвердження. Партнер, той що клієнт, згодом може відчувати, що його оцінюють, аналізують, надмірно придираються до його слів. І неважливо, що ти цього не хотів. Тут сприйняття вирішує за тебе. Такі ситуації рідко виникають миттєво. Частіше за все, це повільний сув, який поступово може змінювати баланс у стосунках. Ризик номер 3 – нечесність. Є концепція, або навіть ризикну сказати ілюзія, що з близькою людиною можна бути максимально відкритим. Але якщо ця людина ще й коуч, то відкритість насправді може падати. Чому? Бо з'являється внутрішній фільтр. Партнер починає думати, а як це зараз прозвучить? А чи не зіпсую я стосунки? А чи не будуть зараз на мене впливати через коучинг? І частина тем просто зникає з простору. Не тому, що немає довіри, а тому, що занадто високі ставки. Клієнт в коучингу може прямо сказати, мені не допомагають ці питання, або я не відчуваю користі від цієї сесії. Коли коуч-партнер, сказати це складніше, бо не хочеться образити. І замість чесної реакції людина може просто погоджуватися або робити вигляд, що процес корисний, що все добре. Або може давати соціально очікувані відповіді, щоб не викликати напругу в парі. Після розмови зазвичай коуч запитує, що для тебе було найціннішим у цій сесії. Партнер може відповісти щось позитивне, щоб підтримати самооцінку близької людини, навіть якщо розмова насправді не допомогла. Тобто партнер-клієнт може сам до себе застосовувати цензуру цензуру. Наприклад, партнер-коуч ставить питання глибше: що тебе найбільше злить у цій ситуації?
Партнер-клієнт може думати про конфлікт у стосунках, але насправді може не говорити про це прямо. Замість цього переводити тему на роботу, на якісь зовнішні обставини, а в результаті розмова може виглядати відкритою, але ключова частина переживань залишається за межами діалогу. В коучингу клієнт може піти без пояснень. У стосунках теж таке буває, але частіше ні. Ризик номер 4 – це маніпуляції. Це найтонший момент, бо може бути несвідомим з обох сторін. Партнер-коуч може м'яко підштовхувати до рішень, які йому вигідні, не зі зла, а просто через особисту емоційну залученість. Наприклад, питання може бути формально коучингове, але в нього може бути закладено напрямок. Наприклад, ти плануєш зустріч на роботі, але ж ми хотіли на вихідні разом або до мами. Або такий приклад. Через втому партнер не хоче брати новий проєкт, який міг би суттєво покращити фінансовий стан родини. Партнер-коуч питає, що саме тебе стримує, або яку вигоду ти отримуєш, залишаючись в зоні комфорту. Такі питання можуть звучати як дослідження, але для партнера вони можуть виглядати як тиск і підштовхувати до рішення, яке людина поки що не готова прийняти. Тож професійна роль може використовуватися як аргумент, щоб уникнути відповідальності, або щоб змінити хід розмови, або щоб вплинути на свого партнера. Причому такі ситуації рідко виглядають як явна маніпуляція. Частіше за все, це тонкі способи вплинути на рішення або позицію партнера через коучингові інструменти, через статус коучинговий. І замість живих стосунків може з'являтися просто гра ролей, де партнер з ролі коуча маніпулює партнером того, хто в ролі клієнта. А той вже уникає тебе не як коуча, а саме як партнера. Ризик номер 5 – це емоційне вигорання. В коучингу є чітка рамка. Сесія почалась, сесія закінчилась. В побуті ця межа зникає. Наприклад, партнер під час вечері говорить: «А давай ти зараз як коуч поставиш мені кілька питань». І в цей момент роль змінюється прямо посеред звичайного життя. З часом стає незрозуміло, де партнерство, а де робочий процес. Такі змішані очікування найчастіше стають джерелом напруги для обох партнерів. Коучинг – це все ж таки енергозатратна діяльність, навіть коли ти дуже любиш свою роботу. Ти вже починаєш слухати не як людина, а як система обробки сенсів. І зникає просте людське просто побути разом з близькою людиною, без тримання простору, без чому для тебе це важливо і давай це дослідимо. А це критично для близькості. Ризик номер 6 – це конфлікти без виходу. У професійному коучингу все просто. Не зайшло – завершили контракт. Причому як коуч, так і клієнт можуть припинити коучингові відносини, не вдаючись до окремих пояснень причин, хоча від коуча все ж таки очікується певне професійне пояснення. В професійних відносинах є межі, є правила, а в стосунках, в принципі, теж є і межі, і правила, але більше емоцій. І все ж таки нема такого стоп-крану, як є в коучингу. Якщо коучинг в стосунках не спрацював, це вже не просто невдала взаємодія, це рана в близькості, яку потім довго зшивають, бо змішуються рівні – особистий і професійний. І конфлікт може стати глибшим, ніж був на початку. То що в такому випадку робити? Ось кілька орієнтирів, які реально працюють. Перше – це розділяти ролі свідомо. Ти можеш бути коучем у професії і партнером у стосунках, але не одночасно. Але це не означає, що ти не можеш застосовувати коучинговий підхід в житті. Не коучинг, а саме коучинговий підхід, який полягає в тому, щоб питаннями підсвітити сліпі зони. Звісно, якщо клієнт сам того бажає. Друге – це домовленості. Якщо партнер просить коучинговий формат комунікації, це має бути окремо проговорено, з рамкою домовленостей, з правом сказати «стоп», без образ і інтерпретацій. Третє – дозволити собі не коучити. Іноді найекологічніший коучинговий хід – це пауза. Не ставити питання, а просто побути поряд, створити простір для прояву партнера. Четверте – це зовнішні спеціалісти. Для важливих тем краще все ж таки мати стороннього коуча або терапевта. Це сприяє розвитку і зберігає стосунки. Бо ваша задача в близькості – не бути інструментом розвитку, а бути людиною, з якою приємно і безпечно. Сильні стосунки тримаються не на глибині інсайтів, а на відчутті, що тебе не аналізують і не намагаються підсвітити твої сліпі зони. Іноді найбільш зріла позиція коуча в стосунках – це не намагатися бути коучем, залишити професію за дверима і зайти додому просто людиною, чоловіком, дружиною, партнером. Це не зменшує твою цінність, але зберігає близькість. А на довгій дистанції саме вона вирішує все. Якщо ви лише розглядаєте професію коуча як можливу або хочете
хочете розвинути коуч-компетентність, запрошуємо вас на програму «Провідний професійний коуч», де ми приділяємо багато уваги саме темі партнерства. Тисніть на посилання, щоб дізнатися деталі, і підписуйтесь на канал, тут щиро, щедро і змістовно про коучинг.